Добрий день, шанувальники та шанувальниці історико-філософської думки. Сьогодні розглянемо онтологічні, гносеологічні, методологічні, антропологічні, соціологічні, аксіологічні та праксіологічні погляди, уявлення та вчення англійського філософа Томаса Гоббса. Томас Гоббс – англійський філософ, для якого геометрія та механіка – ідеальні взірці наукового мислення. Головні твори Томаса Гоббса – «Левіафан» та «Основи філософії». Онтологічні погляди Томаса Гоббса пов'язані зі створенням філософської системи, яка б охоплювала три сфери дійсності – світ неживої природи, людини та громадянського суспільства. Філософ відхиляв всі уявлення, що ґрунтувалися на надприродному, а саме теологію, вчення про ангелів, астрологію. Гоббс займав послідовно позицію матеріалізму. Природа за Гоббсом – сукупність протилежних тіл, які характеризуються величиною, фігурою, положенням та рухом. Гносеологічні уявлення Томаса Гоббса стосуються проблеми метода. Випадково ознайомившись із началами Евкліда, Гоббс був уражений переконливістю доказів геометричних теорем. У нього виникла ідея щодо застосування аналогічного методу в філософії, політиці та моралі. У галузі методології з одного боку Томас Гоббс був емпіриком, а з іншого – прихильником математичного методу, який застосовував як в чистій математиці, так і в інших знаннях, і перш за все у політичній науці. Гоббс так високо шанував математику, що науку взагалі ототожнював із математикою, яку часто зводив до геометрії. Фізику ж він розглядав як прикладну математику. Головною умовою філософування за Гоббсом є наявність внутрішнього світла в душі людини, яке висвітлює шлях до істини і застерігає від будь-яких помилок. Джерелом цього світла за Гоббсом виступає розум, мислення. Саме з мислення людини випливає істинне знання, розкриття причин та наслідків в оточуючому світі, а не просто збирання фактів. Гоббс обґрунтував положення про те, що уявлення про надприродні явища не мають нічого спільного з філософією. Філософія ґрунтується на доказах розуму і запереченні божественного откровення. Проблема людини розглядається Гоббсом в контексті його
загальнофілософських положень про Всесвіт. У своєму житті людина прагне до успіху, здійснення бажань. Однак, прагнучи до здійснення своїх бажань, вона стикається з іншими людьми, такими ж, як і всі. Тобто люди у своїй життєдіяльності керуються власними почуттями і розумом. Гоббс виходив із того, що чуттєва природа людини незмінна. Основу моральності людини становить природний закон, прагнення до самозбереження та задоволення потреб. Благо є предмет ваблення та бажання. Зло – предмет огиди і ненависті. Суспільне життя за Томасом Гоббсом розпочинається тоді, коли виникає проблема розв'язувати проблемну ситуацію, яка полягає в тому, що люди, як егоїсти, прагнуть з одного боку зберегти свою свободу, а з іншого – підкорити одне одного. Внаслідок виникає війна всіх проти всіх. Все це робить життя людини безпросвітним, звіринним та коротким. У такому суспільстві людина людині вовк. Щоб вижити у цій війні, люди об'єднуються, передаючи повноваження центральній владі. Так за Гоббсом виникає держава. Вона є носієм суспільного договору. Договір між людьми завершується виборами правителя або верховного органу, від якого залежить форма правління, яка кладе кінець війні. Проти держави ніхто не воює. Настає мир та спокій. Тільки держава вносить порядок у безглуздий потік людських почуттів та інстинктів. За допомогою закону держава приборкує їх, щоб люди не накоїли одне одному шкоди. Гоббс вважав, що державна влада має бути безмежною, абсолютною. Вона повинна контролювати не тільки поведінку людини, а й її розум та почуття. Більше того, державній владі має підкорятися також церковна влада, оскільки природні закони моральності співпадають з громадянськими чеснотами. Аксіологічні погляди Гоббса фокусуються навколо детерміністичних уявлень в галузі філософії та політичних уявлень про договірну природу держави. Праксіологічні позиції Томаса Гоббса свідчать про те, що хоча в політичному житті він не виявляв високої активності, але не приховував своїх симпатій щодо установлення абсолютної монархії. Стосовно церкви та духовенства, він також висловлював своє критичне ставлення. На цьому до побачення. До наступної зустрічі.